Ми не здамо Одесу, заявив новий очільник Одеської військової адміністрації Максим Марченко. Нагадаємо, 1 березня президент України... Росію, Одещина готова дати відсіч ворогу. Ми не здамо Одесу. Запевняю вас, Збройні сили та Одеська обласна військова адміністрація роблять все можливе та неможливе для нашої спільної перемоги. Слава Україні! Нагадаю, 1 березня президент України Володимир Зеленський призначив головою Одеської військової адміністрації Максима Марченка. У 2015-2017 роках Марченко командував 24-м окремим штурмовим батальйоном «Айдар». Далі був заступником командира 92-ї окремої механізованої бригади. Пізніше очолював 28-му окрему механізовану бригаду імені лицарів зимового походу, що на Одещині. Саме за час командування Максима Марченка бригада отримала своє почесне найменування.